Репортер Дони 2, частина 31. Привіт, вітаю у новому випуску репортера Доти 2. У мене тут отой викривальний пил, який мені треба чим швидше доправити до Енігми. Але я не можу рухатися швидше, доки він не натисне на кнопку пришвидшення. Агов. Так, до роботи, кажете, швидше, кур'єр. Пік. О! Треба закінчувати зруйнування вежі, а тоді повертати. Паніка, паніка, барабани, паніка. Дякую, Лінвокере! Нема за що! Невже не можна дати людині речення до гопу? На сьогодні, Пудьо! Я не розумію вашої мови, а тому я вас ненавиджу! Не так швидко! Викривальні пили, вперед! Щастить комусь. Рах-рах, рах-рах-рах. Народи, гадаю, вони всі своє отримали. Чекайте, Енігма! Рубіку, боже, як я радий тебе! Дякую за порятунок. І не підходь! Дідько. Що, це мені пікає? Це ти, Інвокере? Так, я знаю, що то через мене впала вежа. Я цілком в курсі, що наколотив тут каші. А твоє пікання нічим не зарадить. Що? Що ти хочеш? Що мені сказати? О, диви! Пі-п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 і. Га, як тобі? Пі-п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 і. Озвучено товариством 3 крапки на замовлення порталу Play.ua.